другу неділю серпня будівельники України традиційно відзначили професійне свято. І хоча галузь переживає найкращі часи, її представникам, в тому числі миколаївським будівельникам, є чим пишатися. Серед нещодавніх досягнень – два потужні термінали на території Миколаївського морського порту. За активним будівництвом у Миколаївському морському порту ми спостерігаємо вже протягом багатьох років. Саме тут, чи не вперше в Україні, запроваджено принцип державно-приватного партнерства. І саме тут, зрештою, почали реалізуватись найбільші в нашій країні інвестиційні проекти представників двох країн, що володіють найпотужнішими у світі економіками – Сполучених Штатів Америки та Китаю. Компанія «Ковко Агрі» через свій структурний підрозділ, товариство з обмеженою відповідальністю «Дунайська судноплавно-стевідорна компанія», вклала в будівництво терміналу на території Миколаївського морського порту 75 мільйонів доларів. Комплекс складається з 16 великих силосів та 4 малих. Загальний обсяг зберігання – 136 тисяч тонн зерна, яке може доставлятися авто і залізничним транспортом. Реалізувати проєкт почали влітку 2014 року та завершили будівництво у надзвичайно стислі терміни. Термінал здатен приймати до 10 тисяч тонн збіжжя на добу. Створено понад 150 нових робочих місць для миколаївців, хоча комплекс повністю автоматизований та оснащений системами і агрегатами провідних світових виробників. Компанія «Український будівельник» привлекла найкрупнішу китайську інвестицію в Україні в августе 2014 года. Вы представляете, что было в августе 2014? Я всем напомню. Война. Под Иловайском жестокие бои. Значит, в сентябре мы забили первую сваю. 18 месяцев стоит самый современный в Украине терминал. На реалізацію свого найпотужнішого інвестиційного проєкту в Європі корпорація «Бунге» використала 180 мільйонів доларів. Цей комплекс здатен переробляти близько мільйона тонн продукції на рік. Йдеться про розширення зернового терміналу та новий олійно-екстракційний завод. Американське капіталовкладення в нашу економіку глава держави назвав «голосуванням за Україну грошима», які працюватимуть на розвиток виробництва та всього суспільства. Грошима американського інвестора, які створюють нові робочі місця, грошима, які збільшують податкові надходження до державного і місцевих бюджетів, грошима, які збільшують закупівельну ціну в українського фермера, які збільшують валютну виручку України і укріплюють курс національної валюти. Генеральним підрядником будівництва є компанія «Український будівельник». Її керівник, а також почесний президент Миколаївського морського порту Василь Капацина, як ніхто інший, знає, наскільки складною, але результативною стала робота, розпочата на цій ділянці 3 роки тому. Я вдячний нашим партнерам із компанії «Бунге» за те, що вони з нами, українцями, вірили в наше майбутнє, в наш європейський вибір, в наше економічне зростання, в наш аграрний і морегосподарський потенціал. Я вдячний вам, партнери, за те, що ви завжди вірили в мою команду українського будівельника. Василь Капацина, підкреслюючи масштабність будівництва, зазначив, що кожного дня протягом 3 років на цьому майданчику працювали близько 500 українських будівельників і монтажників. Тут використано 50 кілометрів свай, 600 кілометрів кабельної продукції, 60 тисяч кубометрів бетону. Отже, черговий термінал, нові робочі місця, гроші в бюджет. А все разом – свідчення того, що Миколаїв здатен зацікавити найпомітніших гравців світової економіки. Тому це не останнє свято на нашій вулиці. На Миколаївщині, як і в інших регіонах України, створена Рада стейкхолдерів, у перекладі з англійської – зацікавлених сторін, яка у співпраці з Департаментом освіти і науки обласної державної адміністрації має опікуватися збереженням та забезпеченням діяльності професійно-технічних закладів. Одним з перших спільних заходів став візит до Миколаївського тепловозоремонтного заводу. Як свідчить практика, дуже часто таке спілкування, суто по темі, для пошуку шляхів вирішення наболілих проблем, дає результат. Головна мета – це зустрітися з тими роботодавцями, для яких ми готуємо кадри. Ви знаєте, що сьогодні у нас іде повна реформа
професійно-технічної освіти, і головне – це на перспективу знати, які кадри необхідно готувати саме для нашої області. От коли отак, от невеличкими такими командами ми заходимо на підприємства, то от, в ході круглого стола можна просто обмінятися думками і показати, дійсно, які спеціальності сьогодні найбільш востребовані саме на тому підприємстві. Суспільний стереотип, за яким кожна молода людина має прагнути отримати саме вищу освіту, сформувався давно. Потурає цьому процесу і держава своєю політикою. Вища школа отримує додаткові бюджетні ресурси, а професійно-технічна наче й не потрібна. Може бути не зовсім уместне порівняння, тим не менше, як для будь-якого продукту, є своя ємкість ринку, в яку він нуждається, так і для робочих рук, для голов. Понимаешь, что на предприятии, к примеру, опять если брать наше предприятие, мне не надо 40 бухгалтеров, мне достаточно 4, да, мне не надо 15 экономистов, нам достаточно одного экономиста, не надо там 30 технологов, мне достаточно там 2-3 технолога. При этом представители рабочих специальностей, слесарь, дизелист, электрик, токарь, станочник, тут у нас вакансий гораздо больше. Поэтому всегда в любом выборе специальности, мне кажется, для любого юноши, девушки, в первую очередь стоит два вопроса. Первое, кем хочу быть, второе, что потом с этой специальностью делать. Цього року ударом для профтехзакладів стало переведення на фінансування з місцевих бюджетів, у Миколаєві – з міського. Ймовірно, з наступного року це стане проблемою обласного бюджету. Отже, особливого значення набуває максимальна продуктивність професійно-технічної освіти. Неприпустимо витрачати кошти на підготовку фахівців, чиї послуги на ринку праці не потрібні. Заплановано і, в принципі, це є вимогою часу, такі ради, які називаються радами стейкхолдерів. Це ради, до яких входять майбутні роботодавці, директори професійно-технічних навчальних закладів, це депутати районних, обласних рад, це представники державної влади, це представники промислової палати, саме для того, щоб спільно на перспективу продумувати план підготовки робітничих кадрів саме для промисловості, для агропромислового комплексу Миколаївської області. Окрема проблема, вирішити яку на місцевому рівні неможливо, це те, що держава намагається позбутись такого тягаря в лапках, не замислюючись над розвитком, хоча б збереженням існуючого виробництва в країні, ігноруючи те, що навіть незважаючи на кризу, є підприємства, які готові приймати фахівців з робітничих спеціальностей, як, наприклад, Миколаївський тепловозоремонтний завод. Ви знаєте, на протязі 15 років це вперше така проводилася зустріч. И нам приятно в том, что мы встретились с работодателем, посмотрели базу, посмотрели рабочие места. И главное дело, что мы увидели там наших выпускников. Я подходил к Пузачеву работать слесарем, значит, он закончил наше учебное заведение. Вот, и услышали о том, что нужны рабочие кадры, судостроители, сварщики, токаря, станочники, слесаря, ремонтники, слесаря, електромонтажники. Керівники профтехзакладів свідчать, думка щодо низького рівня здібностей тих, хто навчається в училищах, не відповідає дійсності. Діти перший курс на станках, шахмати, сметану. На станках, не вручну, не напильником, станком. Все, лошадь, все такое. Кубик в кубике, в этом кубике еще один кубик из цельного куска металла. Цилиндр, в цилиндре кубик, в этом кубике еще один кубик. Это дети делают. Изумительные вещи. Из стабилизатора этого телевизионного, которые старые были клавишные, электрокарандаши, прожигатели, разные компрессоры и все остальное. И это не только у меня. Спросите у любого, у каждого есть такие. Брав участь в зустрічі і керівник Южної судоремонтної компанії Сергій Бурковець. Приглашаємо з сентября місяця, пожалуйста. У нас сьогодні зайшов, вернее, вчора заказ новий буксир «Руслан», де буде большая робота по заміні металу, корпусної роботи, сварщики,
сборщики, пожалуйста, электрики, если есть такая возможность, 21-е, да, училище у нас, электрики, пожалуйста, мы можем до 20 человек вот, с определенной последовательностью мы можем брать. Понимаете, производственная практика, ну, чтобы вы понимали, на какие мы идем затраты, потери. Вот если 5 человек, 5 молодых бойцов, да, они приходят, студенты, и не обязательно надо ставить какого-то стажа. Не обязательно надо за ними ходить, как с цыпленками. Вот. Да, мы идем на эти жертвы, потому что если, вот мы уже с Вячеславом Евгеньевичем это обсуждали, если из 10 одного мы берем, то это мы считаем победой. На жаль, затримати людину, яка оволоділа професією в Миколаєві і взагалі в Україні, складно. Надто великі принади за кордоном. Водночас на вітчизняних підприємствах зазвичай вимагають більшого досвіду, ніж може бути просто фізично у молодого фахівця. Зачастую був порочний круг. Підприємства стараються взяти на роботу спеціалістів вже готових, з опитом роботи. При этом выпускникам им просто негде этот опыт работы приобрести, потому что сразу выпускника мало кто хотел брать на работу и дальше обучать, уже повышать его квалификацию. Мы достаточно активно работаем со многими профтехучилищами. У нас достаточно большое количество студентов, выпускников проходит производственную практику. Некоторые остаются у нас на производстве. При этом всегда потребность в рабочих специальностях есть, в рабочих руках. И основная цель и задача – это еще больше узнать друг друга. Мы готовы предоставлять дополнительные рабочие места, мы готовы сотрудничать с училищами для того, чтобы помимо тех теоретических знаний, которые они получают у себя за партой, давать им практический опыт. Високий відсоток абітурієнтів, які вступили до вищих навчальних закладів, є традиційним показником успішної роботи освітян та місцевих керівників. Але чи завжди, спитаю інакше, чи часто випускник вишу влаштовується на роботу за спеціальністю або навіть просто у тій же сфері? Питання відкрите, як і порушена сьогодні тема.